Чи дядька, давай. Давай спіздали. Ну, нахер, я чого там. Спіздалась ти, бо це стає пізнада. А ну хтеш? Десь то куди з моєго ушка, куди би ще ти достав. Не сусай на моє ушко, бо зараз тут... Що ж, Ігор? 18, по... Кто я? 18! 18. Ну спіздалась ти, куха! Хто мені туди зуртало? Дож! Крота в ушах. Говориш так? Ти взагалі, що роз'єбій на ушку, то куди достав? Ну, житво! Myślałem, że ty tak małem przywoli. Wyjdziesz do śmietnika, czy co? Co? Lecz do śmietnika? Ty kurde. Ty jesteś katolikiem? Masz tam kurde. Musisz już opuszczać. Spierdalaj.